Сезон захворювань на гострі респіраторні інфекції та грип розпочався. За даними Управління охорони здоров'я Івано-Франківського міськвиконкому, з цими симптомами вже звернулись 1800 пацієнтів. Особливо хвилює людей, як не переплутати звичайну простуду з коронавірусом. З настанням холодів традиційно поширюються простудні захворювання – грип, гострі вірусні інфекції. Тільки медики можуть визначити, не коронавірус часом підхопив пацієнт. Отож, які симптоми? При респіраторних інфекціях, як правило, починається захворювання через 3-1-3 дні від того часу, коли ми контактували із людиною, яка була хвора. Тобто ми іноді дуже чітко можемо визначити, хто хворіє і від кого ми заразилися. При респіраторних захворюваннях симптоми є такими легкими, як правило, температура в межах до 38 градусів. Як правило, це загальне таке нездужання, загальна слабість, яка швидко проходить, іноді навіть без особливого лікування. При грипі, який також належить до респіраторних захворювань, трошечки інша картина. Грип наростає швидко, симптоми наростають гостро, бурхливо. Температура, як правило, на протязі кількох годин, іноді 2-3 години, вона піднімається до 38 градусів і вище. Це те, що дуже характерно для грипу. Як правило, для грипу характерні виражений головний біль, біль в суглобах, біль в литкових м'язах, тобто такі болючість. І це є такими ознаками, які говорять про те, що треба звернутися до лікаря. Іноді люди нарікають, що не мають можливості вакцинуватися від грипу в поліклініках. Вакцина є тільки в приватних аптеках, адже державної підтримки щодо цього щеплення в Україні немає. На жаль, держава не закуповує цю вакцину для населення. Це погано, тому що є такі країни, де держава дбає за своїх дітей, за своїх людей похилого віку і відповідно купує вакцину. У нас цього поки що немає. В аптеках на сьогодні є напруження із вакциною. Кілька тижнів тому у нас була невеликі кількості вакцини, а очікуємо ми наступного, напевно, тижня ще додаткові партії. За цей період дуже мало людей в Івано-Франківську вакцинувалося проти грипу. Це десь в межах 1,5 сотні людей, тобто в межах 150-200 людей. Ми очікуємо з Міністерства охорони здоров'я таку централізовану закупівлю 1470 доз вакцини проти грипу для медичних працівників, які працюють із пацієнтами, що мають підозру на коронавірусну хворобу. Холодна дощова погода – основна причина виникнення ГРВІ і грипу. До весни, стверджують медики, напруга рости.